художники, актори, музиканти, бібліотекарі, соціальні педагоги, дитячі психологи. Люди різних професій об'єдналися заради однієї мети – повернути дитинство малечі, яка раптом стала свідком війни. У Львові організували проект «Діти країни. Розваги для відваги», який пропонує дітям різного віку освіту та веселе дозвілля. Наші заняття розрослися, тому що є дуже багато батьків з дітьми, мамів, внутрішньо переміщених осіб. І ці заняття є для мене дуже особливими, тому що вони допомагають вірити в нашу перемогу. Ми це робимо для наших дітей, з якого міста чи області ці діти б не були. І це ще більша відповідальність. Заняття проводять на різних локаціях – на базі шкіл, бібліотек та інших творчих просторів, щоб не тільки допомогти дітям розвиватися, але й відновитися в умовах війни. Усі заходи орієнтовані на дітей приблизно трьох вікових категорій – дошкільного віку – 3-6 років, молодшого – 7-10, а також середнього шкільного віку – 11-14 років. Ми ж відвідали заняття для наймолодших українців, які відбулися в Львівській обласній дитячій бібліотеці. Діти танцюють, малюють та роблять руханки. Батьки зізнаються, заняття тут проводять навіть краще, ніж в садочку. До речі, у Львові вони зараз не працюють, тому для батьків соціальний проект як знахідка. Зараз не працюють садочки. Відбувається заняття, ми читаємо, співаємо пісеньки, робимо різні рухомі вправи, малюємо пальчиками. Дуже цікаве заняття, діткам дуже подобається. Мені подобається пані Катерина, яка веде самі заняття, вона так щиро і віддано проводить ці заняття. Відчувається, що люди, які організовують ці заняття, вони чекають, щоб ми прийшли дітки і з любові це все проводять. Дуже приємно бути в такій атмосфері. Ба більше, для дорослих також знайдеться чим зайнятися. Поки дітей розважають, старші мають змогу волонтерити, плести сітки для військових. Організатори запевняють, чим більше зростатиме мережа небайдужих людей, тим більше діток зможуть отримати необхідну їм допомогу.